Тема сьогоднішнього слова, яке Бог дає нам, і сьогодні слово буде не зовсім просте, для декого буде незрозуміло навіть, де береться помазання і де береться відступництво. Тому що це стосується церкви. Дуже хочеться, щоб церква була помазана, і дуже хочеться, щоб не було відступництва, правда? Щоб було помазання і не було відступництва. Багато з нас не розуміють, що таке помазання. Дехто думає, де береться помазання. Я не знаю, як ви колись. Я раніше думав, що помазання береться від помазаників. От прийде помазаник, ти до нього добрався, він тебе положив руки, тач! І ти вийшов помазаником. І все, ти помазаний. Я пам'ятаю, коли приїжджав Бонки, ми були в залі КПІ, в залі КПІ. І коли Бонки благословляв всіх, передавав помазання, ви знаєте, то люди бігли по головам, ті падали, ті йшли по тим. Я думаю, що декому було помазання, а декому трагедія. Тому що не всі витримали помазання. І я скажу вам, із тих людей, які, і я пам'ятаю, я теж біг там в цій толпі, от шукав, я не добіг, ви знаєте, не достався серед цього. І я потім думав, чому так? От ті, хто служили, вони просто не повезло їм, вони сиділи ззаді, а ті, хто вони сиділи спереді, вони помазання вхопили, хто спереді, а хто десь всередині взаді, їм не хватило помазання вже. От чому так буває? А потім з часом я зрозумів, від цього не залежить. І ті люди, які бігли, які спереді були, 90% ніякого помазання в них немає. І ніякого служіння вони не несуть. І нічого в них абсолютно немає. І не залежить помазання від цих речей. Ми подивимося, перш за все, деякі речі. Хотілося б задати питання, чому в деякій церкві, чому в церкві є помазане прославлення, чому в церкві є помазане проповіді, чому в церкві є дух євангелізма, євангелізація, чому є молодіжні служіння, в деяких церквах, чому є помазане вінчання, а в другій церкві, дивися, одна нудотіна, правда, дивися, непонятно що. Ось молов, а там дивися, помазано, благословенно. В одній церкві завжди помазано з фінансами, завжди хватає фінансів. І як в Біблії написано, і Мойсей казав, хватить, не несіть уже, бо вже хватить. Нас на річницю завжди хватає фінансів. Я знаю, що таке не можна казати при всіх, тому що хто буде підходити, ми нікому не дамо, навіть будуть лишні, зразу кажу, тому що я не для цього об'являю. Але в нас в церкві достатньо фінансів. Я скажу вам, щоб ви знали, в церкві спасіння, в центральній церкві завжди достатньо фінансів. Алілуя! Не тому, що ми круті, багаті чи ще чим, а тому, що в нас є помазання фінансове. Бог дав помазання фінансове. В декого є помазання будівництва? Він раз і побудував, правда чи ні? А другий скитається, як сирітка бідна, і нічого в нього немає, і він нічого не може зробити. Він пнеться всіх шкур, нічого не може зробити. У нього немає помазання будівництва. Він старається, нічого в нього немає. А той раз і побудував, і все, і вже збирається. У нас помазаний храм, правда, ви бачите, Бог благословив, Бог дав мудрості, Бог дав помазання. З другої сторони, ми можемо задати питання, а де береться розлучення в церкві? Де беруться розділення в церкві? Де беруться єресі в церкві? Де беруться беззаконня в церкві? І де береться відступництво в церкві? Де береться? Це теж дух, тільки другий дух відступництва. І так ми роздивимося сьогодні з вами два закони. Два закони. Ми будемо читати, на жаль, із повної Біблії. Тому більшості з вас її немає з собою, хоч вдома, я думаю, що у вас є. Але на екрані висвітиться третя книга Ездри, якщо у нас може відеостудія нам дати. Третя книга Ездри, 4:29-30. І так ми читаємо. Я взяв з української, тому що в мене повна українська Біблія. Отже, і тут закон, тут є один дуже серйозний закон. Ми з вами спочатку розберемо дух відступництва, де він береться. Отже, якщо не пожати буде те, що посіяне, і не пропаде місце, де посіяне зло, то не прийде поле, де посіяне добро.
І так, якщо не буде пожати те, що посіяне, не пропаде місце, де посіяне зло, то не прийде поле, де посіяне добро. Тому що зерно насіння зла посіяне в серці Адама від початку. І скільки безбожності зродило аж дотепер. І зродить, доки не прийдуть жнива. Дуже глибокий, дуже серйозний закон, який написано у книгі Ездри. Перш за все, давайте ми розберемо три таких прості речі. Перш за все, посів гріха. І так, де береться відступництво? Через гріх. Дуже проста відповідь, через гріх. Но гріх сам по собі, він просто не може вирости, він сіється. І так, сіється гріх. Це може бути осознаний або неосознаний гріх. Це, що таке сіяння гріха? Це перший гріх. Перше. Якщо хтось зробив гріх, перший гріх, то це є зерно. Це сіяння. Другий гріх – це вже плід. Перший гріх – це сіяння. Тому перший гріх, якщо зробив, він може, як я зазначив, бути осознаним гріхом або неосознаним. Різниці немає. То Біблія говорить, що є закон, що гріх знищити практично неможливо. Він буде посіяним, потім виросте, потім буде пожатий, потім поле треба переорати, знищити і посіяти наново добро. Хтось чуть-чуть розуміє, про що мова йде? І дехто думає, що гріх – це такі прості речі, що з ним так просто, легко боротися. І тому, як боротися з цим? Краще боротися з похоттю, коли ще нема гріха. Звичайно, з неосознаним гріхом, Біблія говорить, треба боротися як? Носіть брімена друг друга. Якщо зробили неосознаний гріх, то треба, щоб, як вам написано, хтось прийшов і поміг людині, поніс, допоміг йому встати. Якщо гріх осознаний, крім наказання, нема нічого другого, як його можна викорінити. Тому церковна дисципліна існує для того, щоб зупинити ось цей закон, який написано в Ездрі. Можна висвітити, хай він стоїть, будь ласка. І хай буде, поки ми будемо говорити, потім поміняємо. Тому гріх, його треба викорінювати. Наказ – це викорінення, проба викорінення. Ну я скажу вам, не так легко викорінити гріх. І Біблія говорить, що в старому заповіті його це зробити було неможливо. Це можна робити тільки в новому заповіті, і то дуже важко. Фактично, можна викорінити неосознаний гріх. Осознаний практично неможливо. Звичайно, нічого немає неможливого, якщо є справжнє покаяння. Але ми кажемо про осознаний там, де його немає. І тому воно росте, потім це місце переорюється, приходять жнива, переорюється, потім все знищується, заорюється. І тільки після цього наново сіється добре насіння, яке виростає. Яке виростає. Тому, як я вже зазначив, що неосознаний гріх, треба допомагати людям нести тягар. Якщо людина згрішила неосознаний гріх, всі гріхи можуть бути осознаними і всі гріхи неосознаними. Убивство може бути осознаним і неосознаним. Блуд може бути осознаним, може бути неосознаним. В Біблії так написано, що людина працювала, злетів з сакири держак і вбив людину. Це неосознаний гріх, це неосознане убивство. За це зовсім інше покарання, чим за те, що людина, скажімо так, планувала, робила і хотіла зробити. Точно так само блуд. Може бути, що люди планували робити ці речі, а може людина попала в таку обстановку, такі обставини попала. Я, наприклад, розказував на Духовній Раді, що коли я був епіскопом в другому об'єднанні, до мене прийшов один пастир, який зрішив блудом, неосознаним гріхом, я називаю це, неосознаним гріхом блуда. Жінка його постійно пиляла, чого він приносить мало грошей. Де ви бачили у пасторів багато грошей? От покажіть мені, дорогі мої. Покажіть мені пастора, де в нього багато грошей. Хоч одного. Це як церковні миші, обично. Особливо, як діти виростають. Церковна рада збирається, а ти де там машину, а де ти там то, а де ти там сьо. І, як правило, пастиря всі. Це із 12 тисяч пастирей, ви в Україні назбираєте 50 пастирів, які мають достаток. Або пастиря, в яких велика церква. Всі остальні бідні, як церковні міші. Це саме бідне прослика населення. Це пастиря. Пастиря, хтось самі мені скаже чи ні? Він на заробітки не може поїхати, бо церква. Він не може поїхати там заробляти, бо там. Він там не може, там церковна рада, там з другої сторони жінка пиляє, там церковна рада контролює, а там роботу не можна знайти, тому що робота не постійна, так як треба служити церкві.
От. І тому оцей пастир, жінка його постійно пиляла, і вона в кінці кінців до того допиляла, що вона сказала йому: я з тобою буду спати тоді, коли ти будеш приносити багато грошей. Будемо міняти, от, ну, денежку, от, на, так сказати, на супружеський долг будеш міняти. Ти свій долг, я на свій долг. І він, вона його 3 місяці мучила, десь там стояла бутилка вина, він з пересердя випив, сів машиною, по дорозі хоч думав підвести людину, сіла проститутка, він, вино йому вдарило так, як він не пив, і він зблудив. Це гріх неосознаний, розумієте чи ні? Тому що за цей гріх треба наказувати двох. Кого треба наказувати? Його і ще кого? Жінку, бо вона його довела до цього. Він більше не блудив, він не планував ніколи цього робити. Він... Я розказую про неосознаний гріх, розумієте чи ні? І він один, і більше він не робив, він не збирався робити цих речей. Він навіть не пам'ятає точно, як це сталося, бо він випив тих 100 грам чи 200, вона йому вдарила в голову, він нічого не пам'ятає. В нього все, це не алкоголік, що йому треба півлітра випити там на горілки. Тому ми кажемо про неосознані речі. А осознаний гріх – це зовсім інші речі. Це зовсім інші речі. Вони зустрічалися, потім вони цілувалися, потім вони обнімалися, потім вони роздівалися і говорять: ми случайно зблудили. Я говорю, да, йшли по дорозі, читали Біблію, бах, і зблудили, да. Прямо так. Тому, і так, посів гріха. Друге, ріст гріха. Гріх росте, це повторні гріхи. І тому, коли гріх сіється, це перший гріх. Но другий гріх, це вже ріст. Це вже виростає. Виростає гріх. Він росте, росте, і у людині міняється. Скажу... Хочу вам задати одне питання. Як знати, людина грішила один раз чи два рази? Хто мені скаже? Як знати, людина грішила один раз чи два рази? Осознаним гріхом грішила? Чи... Другий гріх не може бути осознаний чи неосознаний. Він тільки осознаний. Перший може бути ще такий чи такий. То другий гріх тільки осознаний. І другий гріх, як знати, людина грішила перший раз неосознаним гріхом чи грішила осознаним гріхом? От хто мені скаже, мудрий, пастора, ви ж повинні, ви повинні глянути на людину, зразу сказати. Що? У нього міняється погляд на всі речі. Він починає винуватити других людей. Він представляє претензії до пасторів. Він представляє претензії до прославлення. Він говорить, що не такі були то-то. Він починає звинувачувати других людей. Вина. В нього звинувачення йде. Зрозуміло чи ні? І так, якщо хтось у вашій церкві починає звинувачувати щось, знайте, він вже грішить сознательним гріхом. Дуже просто все враховується. Він же претензії, і пастир не так, і той приїхав не на тому, і церква не така, і то не тако. А насправді це корінь осознаного гріха. Плід пішов вже, уже росте. Дух відступництва дає плоди. Не чікайтеся з такими, не розбирайтеся. Він скаже: ти знаєш, а вже проповідь була не 17 хвилин, а 18, вау. А вода була в крані холодна, а я хотів руки теплою помити. А туалетна бумага була не такої товщини, а то було не таке. Йому все вже не таке повністю. Насправді, йому все не таке. Помінялися його очі. Його совість помінялася. Помінялося все. Сатана заліз в його серце. І він же зовсім став другою людиною. На єдиний вихід – рубати в корінь. Рубати в корінь насмерть. Скажу вам, якщо ви були мудрими, сключати без розговора і не помилитися. Ропотників. Чому в старому заповіті Бог уничтожав ропотників просто під корінь? Не глядя, зміями, під землю провалювалися, спалював огнем їх, посилав на них хвороби, будь-що, бо тому, що це зараза йшла вже, ви розумієте чи ні? Якби Бог не зупиняв цю нечисть, воно знищило б весь народ. Хтось розуміє, про що я кажу? Я не кажу про неосознаний гріх. Скажете, пастир приказав нам всіх, значить, незадоволених, значить, нічого подібного. Я такого не... Я говорю про гріх, про коріння гріха. Про гріх, про коріння гріха. Не про ці речі. Ось про що ми говоримо. І тому це ріст. Другий гріх – це ріст. Це ріст. І третє – це жнива. То, що Біблія говорить. І тоді буде пожате.
пожати. Пожати – це результат. Результат будь-якого осознаного гріха – відступництво. Рано чи пізно ця людина відступить від Бога. Вона перестане ходити в церкву. Чого? А мені не інтересно. Це відступник. Чесно сказати, проповіді як-то не те. І ще там пастор Філіп як-то так вот інтересно говорив. Вот. Ну, вже вот Таня не дуже інтересно. Юра Цивлюк теж не інтересно. Ніколай слишком много з інтернету бере. Вот, тот... Всім все не то. А що, правду сказав чи що? Ну, журналіст, да. Да, знає, де взяти, да. Треба знати, де взяти. І все не те. І людина на домашній не ходить уже. Чуєте? Не ходить на домашній, тому що є дух відступництва. Не дух відступництва. Ви, нічого... Ви не заставите цю людину ходити на домашню групу? Чому? Я не кажу, що всі, хто не ходять на домашню, вони всі відступники. Ні. Ми кажемо про гріх, тільки розумієте чи ні? Ми кажемо про гріх, про людину, яка каже, що перед цим вона говорила, що все не таке. Розумієте чи ні? Перед тим вона згрішила. Ви бачите цепочку чи ні? Ми не кажемо, бо є ще інші варіанти, є ще інші речі. Може бути дух відступництва в самого пастиря, в самого диякона. Може бути ще по-іншому. А члени церкви нормальні, які нормально реагують. Но ми, треба все до кінця, щоб ми зрозуміли, все, тоді все стане ясно про цей закон. І тому ця людина, вона вже не ходить нікуди. Вона вже, і як правило, відступники, ви знаєте, відступники, вони, ну, скажімо так, ну, вони демонструють. Потім слідуюча фаза відступництва, це те, він перестає ходити в церкву. Друга фаза відступництва – він демонструє гріх. От люди віруючі йдуть, і він демонстративно вже буде курити, демонстративно вже буде бутилку держати. А третя фаза відступництва – він ненавидить християн і Бога. Він починає ненавидить Бога, ненавидить християн. Він починає проклинати Бога, проклинати християн і всім говорить. Це вже крайній вид відступництва. Крайній вид відступництва. Перший, як я зазначив, вони не ходять нікуди. Другий – демонструють гріх. А третій – ненавидять Бога і ненавидять християн. Тому, що треба зробити в цій ситуації? Все треба переосмислити, розпустити. Якщо в домашній церкві завелося дух відступництва, якщо цю домашню краще розпустити, повністю знищити. Біблія говорить переорати. І не пропаде те місце, буквально стоїть переор, і не буде переорене те місце. Ви не зможете, там, де є відступник, якщо зараз залишився один, два чи три чоловіка, ви нічого там не зробите. Треба переорати те місце. І тільки тоді щось буде. Я пам'ятаю колись, я розумію, що все йде по інтернету, хай йде, нічого страшного. Я пам'ятаю, колись у нас була бізнес-домашня. І от я приходжу на бізнес-домашню, там сидить 10 чи 12 чоловік, дехто є з тієї домашньої тут зараз. І знаєте, я сів як пастор, я прийшов до вас, вислухати вас. Я прийшов, мені кажуть, ти, Філіп, той прийшов, а ти, такий, і ти. Я ніколи не відчував такої агресії за собі, ні до того, ні після того. На мене навіть в армії ніхто так не кричав ніколи, як говорили зі мною тоді мої ж члени церкви. І я зрозумів, я вийшов, я заплакав, я сказав, Господі, що це таке? Бог мені сказав, відступництво. Ти їх не вдержиш вже, ти нічого не зробиш. І тоді я прийняв рішення унічтожати в корінь. І я прийшов і сказав, я розпускаю вас. Вони говорять, а ми тебе не послухаємо. Я говорю, це ваші проблеми. Я поставив туди свою дружину. І вона, ми переорали те місце, поставили. Да, частина людей йшло, частина не йшло, але вона потихесенько. І сьогодні не просто бізнес-домашній. Да, там були нормальні, в той бізнес-домашній були нормальні люди. Але були люди, які були заражені беззаконням. Вони були заражені ненавистю. Ти, пастир, ти що зробив мені? Ти говориш, а ти там що зробив? А ти там що зробив? І вони як змії на мене накинулися і звинувачували мене. Не всі навіть знають, що я стою на проповідь, а перед цим мене знищували мої члени церкви. За що? Ти розбор слова неправильно проводиш. Ти неправильно молитву проводиш. Ти неправильно там проводиш. Я говорю, що я вам зробив поганого? А ти там то-то. Дух відступництва пішов уже.
Ми переорали те поле повністю, засіяли новим. І сьогодні там вже цілий район, благословений, помазаний. Але там став новий лідер, там став новий служитель. Ми переорали, повністю все пожате було, посіяне, пересіяне. І сьогодні прекрасний бізнес-район. Давайте за цей бізнес-район віддамо славу Богу. Алілуя! Це серйозні речі. Я розумію, що серйозні речі. Я знаю, що в інтернеті все подивляться і завтра скажуть, ти що, пастор, ти хто на що? Я говорю з всією відповідальністю. Так, як я говорив, було ще гірше, ніж я вам розказую. Да, це дух відступництва. Я прямо заявляю про це. Тому що не було ніяких претензій, не було ніяких можливостей, ніяких проблем ні з чиєї сторони. Тому Бог хай дасть нам мудрості розуміти ці речі, глибокі, серйозні речі. Я хотів би зараз сказати ще серйозніші, ще глибші речі. Чому сьогодні такі проблеми на Україні? Чому, дорогі мої? Ви знаєте, я зараз скажу, я розумію, що мені треба підбирати слова зараз, тому що я буду говорити зараз правду. Слухайте, Біблію, коли ми читаємо Біблію, Бог ніколи не судився ні з одним народом, якщо його діти поступали чесно і правдиво. Бог завжди представляв претензію до свого народу. Бог завжди представляв, за всі наказання людей, держави були за народу Божого. Всі благословіння через народ Божий і всі наказання через народ Божий. Через що було перше наказання? Дух Каїна, дух братоненависництва. Перше покарання на землі, воно прийшло через те, що Каїн убив Авеля, ненавидів Авеля, і Бог сказав, проклятий, і земля проклята, і все, що перед тобою буде, і всі, хто будуть тебе переслідувати. Ти будеш гонений постійно, бо ти брата свого ненавидиш, і ти його вбив. Ви скажете, а що на Україні? Я скажу вам, більшого ненависництва, чим на Україні, ніколи не було ні в одній країні і немає по сьогоднішній день. Ось чому Україну постигло це зло. Що було до цього часу, до 1 січня? Що говорили православні про всіх остальних? Сектанти і тоталітарні сектанти. Про нас що говорили, скажіть мені? В школі про що про вас говорили? Що говорили про вас на роботі? Що говорили про вас в тролейбусі? Що говорили про вас в маршрутках? Тоталітарна секта. Не проповідували Євангелії. Православні не проповідували Євангелії. Не займалися проповіді Євангелії. А розповсюджували. Гроші вкладали твої все, щоб сіяти ненавидь до свого брата Авеля. Ми скажемо, такі погані православні? Ні. А візьміть баптисти. Баптисти такі хороші, правда? О, таких просто прекрасні. Просто прекрасні. Но ви всередину вникніть, кругом всередині вони називають п'ятдесятниками, п'ятдесятників називають єретиками. Всі баптисти, п'ятдесятники. Ну, за столами сидять разом. За столами сидять разом. Ніде такого немає. Ні в Америці, ні в Європі, ні в Кореї, немає в Китаї, немає такої в Африці. І ненавидять лютої ненависті п'ятдесятників. П'ятдесятники. Да, вони гонимі від баптистів. Но п'ятдесятники називають сатаністами кого? Харизматів. Проклинають їх всякими християнськими прокльонами, обзивають їх сатаністами, обзивають їх всякими речами. А в Біблії що написано? Да любіть друг друга. Хіба не так написано в Біблії? Хіба не так в Біблії написано? Хіба Бог комусь дозволив написано, хто ти судящий кого? Чужого раба. Хто ти судящий чужого раба? А харизмати? А харизмати, візьміть, появиться один харизмат, це вже пуп землі. Це повністю безнаказане, це повністю розгнуздане, це повністю абсолютно необуздане твориво, яке всі море по коліна. Воно пише листи, розрушає церква, воно ходить по головам всіх, плює на всіх і на вся. Невже Бог цього не бачив? Таке беззаконня, яке творять харизмати. Такого ніде в світі ніхто не творить. Письма розсилають сьогодні по церквам. Кидайте ці церкви. Пам'ятаєте, що сказав Нафан Давиду? У тебе було 100 овечок. А в того було скільки овечок? Одна овця. І ти посмів. Тебе хватило нахальства забрати одну овцю і приєднати до своїх 100? За те написано, меч Господній не відійде від тебе до твого дому до кінця твого життя. Як поступають харизмати сьогодні? Зібрав церкву, значить, величіє царя при многолюдстві. І розсилають по маленьким церквам письма і розрушають церква. Хіба Бог не бачить цього? Горе Україні, тому що в церквах
повністю. І що ви думаєте? Може, православні ви чули, що вони каялися? Ми зганяємо дух Росії, ми зганяємо дух війни, ми зганяємо все, крім одного, не каємося. Крім одного, покаятися треба. Ви чули, що православні, може, каялися? Може, ви чули, що баптисти каялися? Може, ви чули, що православні каялися? Може, ви чули, що п'ятдесятники чи харизмати каялися? Я не чув. Каялися за... Господі, прости там гріхи отців наших, Господі. За себе покаятися. Покаятися за те, що допустили у своє серце дух Каїна, який за собою тягне убійство, прокляття і всяке безчестя на країну. Я б дуже хотів би, щоб Бог нам розуміння дав. У Білорусії баптисти і п'ятдесятники разом. Ніякого нема проблеми. В Росії баптисти, п'ятдесятники, харизмати разом в одному союзі. Ніякої проблеми немає. Ніяких конфліктів немає. Очолює союз п'ятдесятницький Грабовєнко, харизмат. Ніяких претензій немає ні в кого, ні до кого. Тільки в Україні є претензії. Тільки в Україні один одного з'їдає. Я знаю сьогодні, що буде після цього семінару, що буде в інтернеті робитися. Але я хочу сказати, церква Христова, церква Божа. Я хочу сказати це серйозно і глибоко і з відповідальністю. Якщо ми покаємося, в Україні наступить мир на другий день. Якщо церква покається, попросить пробачення за те, що ненавидів Авеля, за те, що проклинав Авеля, за те, що топтав ногами Авеля, наступить мир на другий день силою Божою і ангелами Божими. Прочитайте про Єзекію, прочитайте про Осію, прочитайте про Давида, прочитайте, з чого починалося все. Написано, зайшов в храм Господін, розкрив Біблію і сказав, Боже Авраама Ісаакова, прости нас, согрішили ми, отці наші. З цього це починається. Даніїл з чого почав? Єзекія з чого почав? Неємія з чого почав? Ми можемо звинувачувати кого хочете. Ми можемо накручувати себе, ми можемо автомати, бронежилети купляти. Ми можемо робити все. І це добре, що ми патріоти. Но скажу вам, справжній мир наступить через покаяння Божого народу. Через розрушення цього нечистого духа, який увійшов в церкву, який поработив, який просто знищував. Колибель, я не знаю по-українськи, колиска християнства, Київ, Україна сьогодні погрязла в ненависті, в братоненависті одне до одного. Доказуючи, хто прав, хто не прав. Що мало грішників на всіх, чи що? Що мало якихось претензій? Що якісь є претензії в когось до когось? Чи можуть бути? Хай Бог нам дасть зрозуміти ці речі. І Бог нам дасть мудрості, і дасть нам розуміння. На основі цього закону, ну, саме головне, я хотів би другий закон сказати. Я хочу задати одне серйозне питання. Сьогодні їжа непроста. Я знаю, що це їжа непроста. Я не кажу, що я праведний, всі грішні. Я кажу те, що Бог мені відкрив. І я хочу перший каятися за гріхи, свої гріхи, можливо, свого служіння, гріхи церкви, гріхи народу, і батьків. Я перший хочу це робити. Бо я хочу, щоб насправді Бог почув нашу молитву. Без серйозного покаяння цього не буде. Я хочу запитати одну річ. Скажіть мені, на основі цього місця Слова Божого, скажіть мені, чи можливе пробудження конфесії? Ні. Конфесія ніколи не пробудеться. Чи можливо, щоб картопля, вона помінялася? Ні. Її можна тільки посадити і з неї що виросте? Картопля. Чи можливо, щоб пробудження прийшло в православну церкву? Неможливо. Пробудження було. Я скажу вам образно. Чи можливо, щоб пробудження йшло в баптистську церкву? Неможливо. Я розумію, що буде робитися після цього. Скільки до мене дзвінків буде? Я ж не абсолютно тверезо розумію. Но пробудження було у баптистів. Це п'ятдесятники. Це їхні діти. Чи можливо пробудження у п'ятдесятників? Неможливо. Воно вже було. Це харизмати. Але п'ятдесятники не захотіли признати власних дітей. Отаких обідерних, обдертих, таких от таких отаких, да? Але це їхні діти були. Це їхні діти. Це вони породили, це п'ятдесятники породили харизматів. Чи можливо у харизматів пробудження? Неможливо, буде наступна конфесія.
буде наступне. Бо харизмати зажралися вже, вже зажралися і вже пожирають один одного. Буде наступне народження і буде наступне тільки речі. Тому не може. Насіння повинно вирости, дати плід, пожати, потім поле переориться і посадиться нове. А старої картоплі нічого вже не зробиш. Оце це не сильно глибока їжа для розуміння, але ми серйозні, ми служителя, ми повинні глибоко розуміти духовні істини, що таке закон пожатого, що таке закон пожатого гріха. Тому я хочу сказати дуже прості речі. Борися з гріхом. Борися, бо маленький гріх, він може вирости, дати величезний плід, потім цей гріх пожнуть. І поки не буде переоране поле, на якому він виріс, там ніколи нічого не виросте. Тому борись з самого початку з гріхом. Борись з самого початку з гріхом, інакше прийде відступництво. Інакше прийде відступництво. Добре, добре, не будемо більше. Більше вже не скажу. Хорошо, добре. І так, закон посіяного слова. Другий закон. Закон посіяного слова. Третє Ездри, 9.31. Бо ось Бог говорить, це вже закон, який розказує нам, де береться помазання. То, що я говорю, ось я засіваю у вас мій закон. Він видасть у вас плід. І я прославлюся в ньому навіки. Так говорить Бог. Ще раз. Бо ось я, говорить Господь, засіваю у вас мій закон. Він видасть у вас плід. І я прославлюся в ньому навіки. Ось закон помазання. Помазання не береться від того, що хтось начнув на тебе. Чи хтось з тебе вигнав прокляття, чи загнав прокляття, чи перев'язав прокляття. Від цього не... Біблія говорить, воно йде від слова. Від закону сіяння слова. І тому, що таке сіяти слово? Біблія говорить, це вчити, це проповідувати, це нагадувати, це рекламувати. Це те, що написано в слові. Його треба всіма способами сіяти. Сіяти, сіяти і сіяти. І слово дасть плід. Що треба вчити в церкві? Дорогі пастора, дорогі деякана, дорогі Божі служителі, що треба сіяти в церкві? Яке слово Боже? Хорошо, чисте Євангеліє. І у вас виросте чисте насіння. Наприклад, добре. Що не вистачає у вас, що у церкві у вас не вистачає, Саша? От пастор, чого у вас в церкві не вистачає? Євангелізації. Храм у вас є? Немає. Що у вас ще не вистачає? Так, євангелізації не вистачає, храму не вистачає. Що у вас ще не вистачає? Доброго відношення між людьми не вистачає. Оце, що у вас не вистачає, все випиши. Візьми Біблію, знайди Слово Боже про ці місця і сій його в церкві на проповідях. І воно що зробить? Дасть плод. Знаєш, чого у тебе цього немає? Бо ти це не сієш. А воно ні звідки не візьметься. Коли ми починали будувати храм, ми починали із 3000. Всього на всього. Але я став перед Богом, став тут і сказав людям, і почав проповідувати, і сказати, прочитав з Малахії, там, де читають за пожертвування, тільки я прочитав не за пожертвування, а за храм. І я сказав людям, дорогі мої, Бог дав мені слово. Ось в Малахії написано, ваші дома ви розстроїли, а мій дом запустіє. І Бог дав мені слово. Якщо ми построїмо цей храм, то Бог благословить наші дома, вони стануть кращими за цей храм. Давайте повіримо нашому Господу. Я проповідував. Я проповідував кожну неділю. Я кожну неділю це розказував. Кінці кінців ми побудували храм. Бо Бог засіяв закон, і він видав у наших серцях, що видав? Плід. Плід. Знаєте, є проповіді ні про що. Є проповіді ні про що. Наприклад, там читаємо у псалмах, «Ібо Моїсей, раб Божий, умер». І от відкрив і читає.
Ибо Моисей, раб Божий, умер, потому что... Почему умер? Потому что он не живой. Почему он не живой? Потому что он умер. А умер, ибо потому что. И если он потому что, ибо умер, поэтому он уже не живет. И поэтому, если он не живет уже, то он мертвый. И вот людина проповедує. Що ти сієш? Що ти сієш? Що ти хочеш цим добитися? Що ти хочеш отримати? Ти ж не йдеш на базар, не зачернув, там ж мені там зачернув, посіяв на своє поле. Ти ж то вибираєш, що сіяти в своєму полі? Оце помідорочки, оце огурчики, оце картошечка в мене буде, оце в мене буде цибулька. А чому ти в церкві сипеш, як на курям, смітник? Чому в церкві сипеш, як курям? Чому не сієш грядочками? Ось так от грядочками чому не сієш? Не хватає у тебе чогось? Сій. Де ти думаєш взяти фінанси? Я дам, Саша? Да? Пастор, дай, епископ дать, правда чи ні? У Господа посієш слово, слово Боже принесе плод 30, 60 і 100 крат. Алілуя! Воздай славу Господу! Посієш слово, виросте слово і дасть плод. І построїш храм. Амен. А так нічого не буде. Рік місіонерства. За рік до року місіонерства я почав сіяти це слово. Я зібрав пасторську школу приблизно більше року назад. Багато більше. Я сказав, у нас буде рік місіонерства. Пам'ятаєте, у нас була річниця, і я говорю, у нас буде рік місіонерства. На місіонерство треба так відкривати. Я сіяв постійно. Я нагадував на всіх конференціях, де тільки можна було, я говорю, місіонерство. Щоденники видали, назвали рік місіонерства. Стали говорити про рік місіонерства. На наших семінарах ми постійно виводимо місіонерів і розказуємо. Ми сіємо Слово Боже. І що вже появилися? Плоди. І вже в нас появилися плоди. А якби ми не сіяли? І один сказав, о, я знаєте, чоловік жорстокий, сієш там, де не розсипав. Да, Христос збирає там, де розсипав, а ти будеш збирати тільки там, де сіяв. Тому що сіяти? Що сіяти? Те, що потрібно. Те, що потрібно тобі, те треба сіяти. І знай, сіяти треба на рік наперед, а то й на два роки наперед. Тобі треба довго сіяти, сапати, поливати його. І потім воно дасть плод. Що таке плод? І так перші плоди. Хто скаже, а що таке плоди? Що таке перший плод? Якщо хто скаже, що таке плод? Сильне відкриття дуже. Що таке плод? І так ми говоримо, наприклад, про місіонерство. Що таке плоди в місіонерстві? Що таке перший плід місіонерства? Перший плід. Що таке перший плід місіонерства? Хто? Це перша людина після цього, яка каже, я хочу поїхати в місіонерство. Оце плід. Плід – це люди. Плід – це люди. І так, якщо ми проповідуємо про те, що ви строїте храм, які плоди будуть? Прийдуть люди і скажуть, ми будемо фінансувати його. Бог побудуть плоди. Плоди прийдуть. Той скаже, а я буду будувати. А той скаже, а я буду то. А той скаже, а я буду то. А той скаже, а я буду то. Якщо ми говоримо про реалізацію, появиться людина, яка скаже, я буду ставити палатку. А той скаже, а я буду то. Появляться люди. Перший плід – це люди. Люди. І тому, хай Бог нам дасть мудрості. І тому, як появилися в нас клуби дитячі, підліткові, молодіжні? Дуже просто. Три плода появилися в нас. Три плода. І так ми говорили про клуби. Я визивав, я говорив, ми проповідували, ми молилися, читали, ми пророкували ще в пущі водиці. Ми говорили про пробудження серед дітей, підлітків, молоді. І кінці кінців отримали всього три плода. Галкіну Олю. Є сестра Оля, чи ні, десь? Де вона? Один плод отримали по дітям, Галкіну Олю. Другий плод – Юра Бабінець по підліткам. А третій плод отримали Саша Савочка по молоді. Всього три плода. Все, що ми отримали. Ось результат всіх наших молитв, проповідей. Ось результат наших бесід. Ось результат всього. Но вже плоди, ось ці плоди, вони дали свій плод. Уже в 30, в 60 і в 100 крат. А сьогодні ті плоди дали ті плоди, а ті плоди дали ті плоди. І тоді наступив, що третій. Біблія говорить, я прославлю. Третій, і я прославлюся в ньому навіки. Так от, служіння, яке дають ці плоди, коли вони квітнуть, коли ці плоди уже розквітають і робиться красота, це є вже слава. Так от, клуб дитячий і табір дитячий – це є прославлення Господа у цьому. Підлітковий клуб і
табір, це є прославлення. Молодіжний, це є вже прославлення. Це є вже помазання є. І так, де береться помазання? Де береться помазання? Сіється слово. Потім появляється плід. Плід – це що? Людина. Людина, люди. Люди. І третє, служіння, яке буде через цих людей. Одна людина може зробити більше служіння, ніж ви собі уявляєте. Скільки служіння зробив Бонке? Скільки служіння зробив Беніхін? Скільки служіння зробив Йон Гічо? Скільки служіння зробили один Божий помазаник може зробити величезне служіння? Бо написано, я прославлюся в ньому як? Навіки. Ось де береться помазання. Тому хто хоче помазання? Я задам наступне питання. В чому? Я хочу бути помазаним. До мене приходять, помоли, щоб я був помазаний. В чому, щоб ти був помазаний? Я тебе можу помазати. Чим хоче. В чому конкретно? Говорити проповідь? Добре. Якщо говорити Слово Боже, то я хочу, то в тебе треба посіяти. Посіяти, щоб ти полюбив Слово Боже, щоб ти сидів над Словом Божим, щоб ти боявся. Знаєте, коли я проповідую? Коли я в себе молюся вдома, то я боюся Біблію криво положити. Ти розумієш чи ні? Я боюся на Біблію книжку положити. То я тобі буду проповідувати, як написано, трепещущого перед Словом моїм. І коли ти будеш так трепетати перед Словом Божим, то у тебе появиться плід. А потім Бог тебе прославить. Ось, Бог тебе і прославить потім. Але я повинен посіяти. Я тобі не можу передати помазання. Дач! І все, і ти пішов. І далі. Біблію швираєш, Слово Боже не читаєш, не молишся, не вникаєш, не в себе, не в учення. І ти вже помазаний. Нічого подібного. Обман. Лож і обман. Нічого з тебе не вийде. А коли ти научишся трепетати перед Словом Божим, вникати його, читати, копати і углублятися. Коли ти будеш думати, засинати Словом Божим, просинатися з ним. Коли я підчеркую, я виписую Слово Боже, я боюся криву лінію поставити. Я ніколи не йду читати Слово Божого у шортах чи в якихось других. Я вдіваюся красиво, бо я йду читати Слово Господнє. Ніколи священник собі не дозволяв іти і служити службу, перш ніж не омився. Це я вам кажу, що ви робили? Ні, я вам цього не кажу. Це я так роблю. Бо Бог мене навчив, Бог мені передав, як бути помазаником у Слові. Тому я так роблю. І коли я читаю Слово Боже, воно мені відкривається. Через те, що я так вдітий? Ні. Через те, що я так Біблію поклав? Ні. А через що? А через те, що я приймаю це Слово, воно сіється в моє, і воно сіється, виростає. І виростає помазання. Тому, якщо ти хочеш помазання, задай питання, в чому? Тоді знаходь Слово Боже, сій це Слово. Пастир дорогий, ти хочеш помазання в церкві? Бери це Слово Боже, сій хоч цілий рік його. Сій. А потім в церкві появиться тебе 1, 2, 3 плода максимум. Максимум. Але ці плоди прославлять Господа. І Бог через них прославиться. Вони принесуть дуже багато для тебе. Вони дадуть тобі. Вони принесуть це помазання, яке ти сіяв. Бог прославиться через них. І Бог благословить тебе, і Бог буде благословенним. І тому прославлення слова – це служіння, конференції, табори, клуби, евангелізації, храми, концерти – це слава Божа. Наш семінар – це теж, це одночасно і сіяння, і слава Божа. Да, спочатку це було тільки сіяння, а сьогодні і сіяння, і слава Божа. Тому що він вже велелюдний, але це і сіяння. І я вас сію. Ви замітили чи ні? Що я роблю? Сію, щоб Слово Боже виростало. Я хочу сказати сьогодні для кожного, щоб ви розуміли, результат, чому ви тут знаходитеся, результат. Дорогі пастиря, ви є результат слави Божої. Ви є та слава Божа. Ось що ви тут знаходитеся. Ви прийшли сюди. Ви стали на служіння, тому що ви почули Слово, і Слово Боже виросло у вас. Не тому, що я вас переконав. Не тому, що вас переконав хтось. Не тому, що вам хтось доказав. Не тому, що вас хтось заплатив. Не тому, що вам хтось кудись залякав. Ви прийняли Слово, воно виросло у вас. І тепер ви, пастиря дорогі, являєтеся славою Божою. Алілюя. Алілюя. Деякана, дорогі, ви є славою Божою, бо ви прийняли Слово Боже на своєму рівні, і Бог прославився через вас, і ви є славою Божою. Ви є результат слова, яке виросло. Ви є помазання Боже, ви є деяконське помазання. Пастиря, ви є пастирське помазання.
Чи є сьогодні в церкві спасіння пастирське помазання? Чи є помазання пастирське? Скільки є пасторів? Тут підніміть руки. Ану, підніміть, скільки є пасторів? Ось воно, пастирське помазання. Давайте віддамо славу Господню. Ось є пастирське помазання. Ось помазання пастирське. Чи є сьогодні деяконське помазання в нас? Хто є деякона? Ну, підніміть руки, деякона сьогодні. Давайте віддамо славу нашому Господню. Ось деяконське помазання. Слово прославилося, виросло, посілося і прославилося через нас. І Бог прославився, і Бог благословив нас. Помазання, яке зазначив, це не тач, не блес. Так добре також, якщо є таке. Декого треба і блеснуть по голові, щоб вже, от, чи блиснуть. От, теж непогано. Але це дуже довгий, непростий процес сіяння слова, вирощування, і тоді Бог прославляється через вас. Оце є секрет помазання. Тому хай Бог благословить нас. Браті, сестри, помазання – це вирощене слово Боже. І так, помазання, давайте ми разом скажемо, помазання – це вирощене слово Боже. Відступництво. Що таке відступництво? Відступництво – це виросший гріх. І так разом скажемо, відступництво – це виросший гріх. Ще раз, відступництво – це виросший гріх. Помазання – це що? Вирощене Слово Боже. Тому Бог нам дав прекрасне Слово Боже, з якого ми можемо мати любе помазання. Любе помазання тут є. Ти можеш стати молитовником, ти можеш стати пророком, ти можеш стати апостолом, ти можеш стати благословенним співаком, адміністратором, бізнесменом, чоловіком, дружиною. Тут є це слово. Ти можеш взяти це слово. Хто хоче, сестри, хтось хоче стати прекрасною дружиною чи ні? Самою прекрасною дружиною. Притчі відкривайте, яку главу хто знає? Вчите її на пам'ять. Вчите її на пам'ять. Кожен день, після того, як вивчили на пам'ять, кожен день оце прочитуєте її і ставте такі три колоночки. Значить, вдалося, частково не вдалося, частково вдалося. Через рік ви ідеальна жінка. Амен? Амен. Да. Через рік ідеальна жінка. Дуже просто. Слово Боже засяде в серці, і воно буде благословенне, і воно буде помазано. Тому сьогодні є закон, закон посіяного, закон пожатого гріха. Він гласить дуже просто, що гріх, якщо він не зупинений в зародоші, то він обов'язково виросте, ви його не зупините, потім його треба пожати, потім цю землю переорати і тільки наново посіяти там добро, бо він все рівно виросте. Це закон пожатого гріха. Закон помазання, він гласить, що Слово Боже, воно сіється в наше серце, потім виростає плід, появляються люди, які готові нести це Слово. І після цього слава Божа являється і прославляється через нас і у нас. І ми будемо зараз звершувати молитвою. Ми будемо звершувати зараз молитвою. Я хотів би зараз, щоб ми звершили непрості молитви. Я не говорив сьогодні це ради якогось осуждення чи ради упрікання. Я не вихваляюся, що наша церква краща другої. Я не вихваляюся, що якась конфесія краща іншої. На жаль, в цьому погрязли всі. В цьому погрязли всі. Тому я хотів би сьогодні, щоб ми звершили молитву, серйозну молитву. Перш за все, молитву не просто за Україну, молитву покаяння перед Богом. Тому я хотів би знайти таких декілька людей. Мені треба служителя, хтось, пастор, якщо можна, щоб пастора. Пастора, а хто є, хто був раніше католиком? Є такі чи ні? Хтось є? У нас католики бивші. Хто у нас там? Католики бивші. Є, да? Хтось з пастирів, є хто? Бивший католик і пастор. Ви були колись, чи ваші батьки, ви були католики? Нема нікого? Не бачу я тут. Чи ви були католиками? Чи батьки ваші були католиками? Єсть, так? Будь ласка. Будеш каятися за католиків зараз всіх. От. А хто був, у кого були, хто був православним? От перед цим у вас були пастирів, хтось православним, хтось був? За православних будемо. Хтось, сестра Галя православна була. За православних, так, да, будь ласка. А хто був баптистом перед цим? От баптистом був, ярий баптистом насмерть. Саша, баптист, давай.
А хто був п'ятдесятником? Хто був п'ятдесятником, відстаював? Коля п'ятдесятник, ось корінь. Откуда все береться? А хто був перед цим ярим харизматом, де я за дияволом бігав по залізній дорозі туди-сюди? Ловив диявола за хвоста. Не бійтеся, нічого страшного, це в прошлом все. Є Рамін, ти був харизматом? І ганявся за дияволом, ловив, да? Давай сюди. Давай сюди. Давай. Дорогі мої, ось мікрофон. Мама Коля, як він включається? Ми помолимося, дорогі мої, зараз. Ми помолимося. І знаєте, за що ми помолимося? Ми просто покаємося. Ми просто покаємося зараз. Уже працює? То все, хай буде в тебе. Ми помолимося і покаємося. Давайте ми встанемо зараз. Я хочу зазначити, браття і сестри, я хотів би, щоб ви знали щось. Від цієї молитви значить дуже багато. За що ми будемо каятися? За дух Каїна. За дух Каїна, який перебував. За те, що ми зверхньо дивилися, будучи в той чи інший, ми дивилися зверхньо за тих, ті на тих, ті на тих, ті на тих. Але ми всі ж діти Божі. Від православних це діти Божі, католики діти Божі, баптисти діти Божі, п'ятдесятники діти Божі, харизмати це діти Божі. Невже треба ненавидіти один одного до такої степені, щоб війна почалась в Україні? Невже треба Бога довести до такого стану, що Він нас зупиняв такими методами? Давайте покаятися перед Богом, браті і сестри, щиро. Від цієї молитви ти можеш проснутися завтра, і завтра в Україні наступить мир. Тому що була пронесена молитва покаяння. І молилися справжні представники. Чому я визвав їх? Бо вони мають право молитися. Я не маю права молитися за католиків, я там ніколи не був. Я не маю права молитися за православних, я там ніколи не був. Але вони мають право молитися. Тому коротка молитва, дуже коротка. Кожне, будь ласка, давайте ми молитися. А церква, давайте ми молитися в ім'я Ісуса Христа. Ви побачите результат. Бог почує ці молитви, бо це справжня молитва. Наш Бог, ми молимося во ім'я Ісуса і ми каємося за дух розбрату, за дух Каїна, за дух ненависті, за дух зверхності, гордості. Ми каємося, Боже, за те, що це проникло в Твоє тіло, в Твою церкву, за те, що ми дивилися зверхньо, за те, що ми осуджували, ми вважали себе правильними, а інших неправильними. Прости, Боже, і зціли наші серця, і зціли наші душі, і омий кров'ю Твоєю святою, очистися. Вирви з коренем все посіяне не тобою, а посіяне зерно розбрату, ненависті, братовбивства і зверхності. Хай це буде прощено во ім'я Ісуса. Ми молимося і каємося во ім'я Ісуса Христа. Так, Ісус. Дорогий Отець, сьогодні ми хочемо покаятись перед тобою за дух Каїна, який проявлявся серед католицьких церков. О, так, Ісус. Батько, прости нас. Помилуй нас, Господи. Бог, помилуй, Господи. За всяку ненависть, за всяку злобу, так, за заздрість. Прости, Господи. Прости нас, Господи, за ті гріхи, прости, за це братовбивство, Господь. За цей гнів. Так, Ісус. За відчуття себе кращими, Господи. Ім'я Ісуса Христа. Помилуй нас, Господь. Помилуй Україну, Боже. Ми сьогодні схиляємося перед Тобою. Ми каємося перед Тобою, Господь, за всі наші гріхи і за всі наші беззаконня, Господь. В ім'я Твого, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Аллилуйя тебе, Иисус. Дорогой Отче, приходим к Тебе во имя Сына Твоего Иисуса Христа и просим, смилуйся и прости нам, Боже, за то, что ненавидели братьев своих, за то, что Господь просто унижали их. Мы просим, прости сегодня, ибо согрешили перед Тобою и перед братьями. Мы просим, Господи, не помяни нам более этого греха. Мы умоляем во имя Иисуса Христа, помилуй нас. Господи, прости я мой кровью Своею. Мы каемся во имя Иисуса Христа. Аминь. Таточку, Ісусе, Дух Святий, ми просимо і молимо Тебе, прости і помилуй нас. Прости всі гріхи всіх православних, Господь, за ту ненависть, яку сіється до інших конфесій. Боже, ми каємося, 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 Господь, заради імені Ісуса Христа, заради крові Ісуса Христа. Ми каємося за той дух ненависті до всіх інших, за той дух братовбивства, за той дух розногласія. Господи, прости і помилуй. Ми каємося і відрікаємося в ім'я Ісуса Христа, від того духа ненависті,
ненависті. Прости і помилуй, Господь. Ми відрікаємося, Батьку, в ім'я Ісуса. Амінь. Амен. Всемогущий Бог, прости, Господи, прости, Господь, за ті глупості, за ті плохі поступки, за той грех, коли я вважав, коли наша домінація вважала, що Харизматична церква – сама правильна церква. Прости, Господи Боже, Твоє слово говорить, потому узнаєш, що ми Твої ученики, якщо між нами буде пребувати любов, Господи. Амінь. Дай нам шанс, Господи, помилуй нашу страну, Україну, Господи Боже, і благослови Україну, і дай нам шанс, що далі проповедувати Евангеліє в цій прекрасній країні України. Та буде Божий мир, і прийми наше покаяння, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Так, Ісус Господь наш, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за все. Приносимо всяке покаяння, Господь, бо ми знаємо, Ісус, ненависть – це є той самий гріх, що вбивство. І ненависть в церквах, вона притягнула дух вбивства, вона притягла смерті на Україну, воно притягло ненависть міждержавну, воно притягло ненависть між народами, ненависть між національностями, ненависть між мовами, ненависть між культурами. Но сьогодні, Господь, ми призиваємо Твоє ім'я, і ми, Господь, призиваємо любов Твою, да покриє любов Твоя всю країну, да покриє вона всі церкви. Ми каємося за кожен гріх, кожної церкви, свої гріхи, кожної конфесії, і приймаємо прощення святій крові Господа Ісуса Христа. І хай дух Каїна, дух ненависті, хай назавжди уйде з України і ніколи не повертається, а приходить дух Христа, дух любові, дух праведності, дух миру, дух царства Твого. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Спасибо всім, хто молилися. І ще одна наша молитва в нас буде. Я скажу вам, браті і сестри, я вірю після цієї молитви. Я не кажу, що ми більші чи краще. Я скажу вам, можливо, і я вірю, що такі молитви звершаються зараз в інших церквах. Дух дише, де хоче. І Дух говорить церквам. Я знаю, що Бог побуджує церкви так молитися. Я знаю, що в скорому часі наступить мир. Бог дасть в скорому часі мир. Коли Божий народ смириться переді мною, написано, так, то я пошлю мир свій, і я благословлю землю. Так говорить Свята Біблія. Ніщо друге не дасть миру. Ніщо друге миру не дасть. Ніщо, ніякі заходи, ні держави, ні людей, нічого не принесе миру. Є сила в церкві Ісуса Христа, бо стовп і утвердження істини, хто? Церква. І церква може утверджувати істину, правду на землі, і церква може її розшатати зовсім. У церкві, на жаль, є два таких права. І ще одне, що я хотів би помолитися, це за помазання. За помазання. За те, щоб Слово Боже сіялося в нашій церкві, і помазання виростало в нас. Щоб ми були похожі до тих земледільців, знаєте, які бере насіння, бере з такою, знаєте, з такою, благовінням це насіння, і сіє його з вірою. І коли ви будете ставати за кафедру, за проповідь, беріть насіння Слова Божого і знайте, вам прийдеться сіяти один, і два, і п'ять разів. Але прийде час, і в церкві появиться пару плодів, хтось, ви бачите, появляться люди, а пройде трошки часу, і слава Божа явиться, і Бог прославиться в вашій церкві. І тому скажу вам сьогодні, вам не треба сьогодні ніхто, щоб вас блесав, тачав і все, що робив. Вам не треба сьогодні ніякі спонсори. Вам сьогодні не треба нічого такого, щоб у вас все є. У вас є Біблія, Слово Боже. У вас є насіння, з якого може вирости сад Господній. Алілуя! У вас є це насіння, саджайте його, взращуйте його, і слава Божа явиться. І явиться вона, і прийде в кожну церкву. І там, де треба, щоб зійшов цей плід, він зійде во ім'я Ісуса Христа. Помазання йде із Слова Божого. Помазання йде звідси. Ось звідки воно виходить. Боже ім'я хай буде благословенне. Небесний Отець, ми сьогодні просимо во ім'я Ісуса Христа, щоб Твій дух помазання прийшов в церкву Твою. Алілуя! Я прошу Тебе, Господь, щоб ми могли з великою обережністю, з великою любов'ю
з великою повагою брати Твоє Слово Боже і сіяти, і сіяти, і сіяти во ім'я Ісуса Христа це Слово Твоє. Сіяти, поливати, нагадувати, об'являти, говорити про це, нагадувати вчасно і невчасно, вникати в це Слово, вникати в себе, копати глибоко до самого фундамента. Господи Боже наш, я провозглашаю, в наших церквах появляться плоди. В наших церквах прийдуть люди, які скажуть, як Єремія, ось я, пошли мене, я буду це робити, я буду це робити, я тут стану в проломі, я тут стану в проломі. Господь, і я бачу далі, Господь, прийде слава Твоя, і Ти помажеш цих людей, ці плоди свої Ти помажеш, вони розквітнуть, як сади Божі, вони розквітнуть, як дерева Божі, явиться велика слава Божа, і злетяться пташки, і злетяться небесне воїнство, і прославиться Господь в церквях, алілюя, алілюя Тобі, Господь наш, посіяне слово, я провозглашаю во ім'я Ісуса, посіяне слово виросте, а вироше слово Боже, Бог прославить, і Бог прославиться во ім'я Ісуса Христа, і величезну славу нашому Господу, алілюя Тобі, Бог наш, алілюя Тобі, сильний, превознесений і славний Господь. Алілюя тобі, Бог наш. Спасибо тобі, Бог наш. Дякую тобі, Ісус наш. Спасибо всім, браті і сестри. Ніяких об'яв не буде вже. Тому молитовні листочки, Бог хай благословить, привітай когось, тому що ти бачиш славу Божу. Привітай біля себе когось, ти бачиш славу Божу. Привітай когось, хто біля тебе, ти бачиш славу Божу. Ти зараз вітаєшся із славою Божою. Хто біля тебе є, це є слава Божа. Бог да благословить вас з миром Божим. Амінь.